Самопоміч вже не в коаліції. Відповідний документ зачитав голова парламенту Володимир Гройсман на початку робочого дня. Є підпис керівника фракції і персональний підпис, копії персональних підписів всіх членів фракції «Самопоміч» у Верховній Раді. Шкода, але я думаю, що будемо продовжувати політичні консультації і знайдемо правильний вихід для країни з ситуації, яка склалася. А ось про розпад коаліції офіційних повідомлень не було. У кулуарах народні обранці зберігають інтригу. Головна колізія – чи виходила з неї радикальна партія у вересні 2015-го? Адже поки заяву Олега Ляшка і відповідних підписів ніхто не бачив. Та й сам депутат не пам'ятає, чи оголошувала про вихід фракції з коаліції з трибуни парламенту. На думку Ляшка, така процедура ніде не прописана. Усі, хто вам розказує, що ми повинні подати якісь заяви про вихід з коаліції, про вхід коаліції, задайте їм одне просте питання, дуже просте питання. Де, яким законом це передбачено? Цього немає. Є Конституція, яка говорить, що коаліції формують фракції, загальна чисельність яких має бути 226 чоловік. Представники Народного фронту сподіваються, що співпраці із радикальною партією бути. Самі вони з коаліції іти не збираються. З цим ми, звичайно, залишаємося в коаліції. Формально ми зараз ведемо і ви чули, що Олег Ляшко як він висловив позицію, що він з нами буде далі співпрацювати. Тому ми зараз будемо просто працювати надалі. А ось у «Батьківщині» вже почали торгуватися. І висунули ключову умову своєї участі у новій більшості. Щоправда, у старому складі – відставка прем'єр-міністра України. Це не просто переформатувати коаліцію в тому ж складі, бо ми тут не бачимо ні опозиційний блок, ні групи, які були утворені на базі партії Януковича. Тільки в складі старих п'яти фракцій, це можливо, якщо є згода всіх п'яти фракцій. Але наша ключова умова наступна – це прем'єр-міністр повинен представляти не партію, ми наїлися цього. І я думаю, ключове питання – це повинен бути технар, технократ, який повинен мати можливість сформувати такий же уряд. У «Самопомочі» ж заявили, що коаліція досі існує. Та вона не є ефективною, бо працює насамперед в інтересах олігархів. В парламенті була і є коаліція, яка голосувала за генерального прокурора, яка успішно голосувала за антидержавницькі конституційні поправки. Тобто вона є. Вона є ця коаліція олігархічного такого капіталістичного ладу. І все ж таки, якщо вважати, що фракція радикальної партії не виходила із коаліції, тоді в її складі перебувають 238 депутатів, 136 – із БПП, 81 – із Народного фронту та 21 – з радикальної партії.